Добрый день. Сегодня у нас в гостях ведущий нового ток-шоу об отношениях мужчин и женщин Роман с Ольгой, канала Интер, Ольга Фреймут и Роман Кадені. Здравствуйте. Здравствуйте. Так завжди цікаво, коли я до вас прихожу і КП говорить один плюс один, Оля Фреймут. Новий канал Оля Фреймут. Ну, Інтер, Оля Фреймут. А ти такий по суті учитель. Ти вже на Інтері, все. Канал Інтер. Інтер. Талісман Інтер. Скільки ти років на Інтер? Ну так, щоб в общій сложності, мабуть, 15. Ого, який ти зануда такий. Я понял. Понимаешь, там для меня уже все родное. Там вот каждая стена, каждая трещинка в стене, кирпичик каждый, вот это все мое родное. То есть я не представляю. Ну и на пенсию уже тебе будет. Ну не скоро еще. Ні, я маю увазі, що ти працюєш на одному місці. Мені так просто сказали люди, які хвилювали, що я зміню канал за каналом, казали, ти будь на одному місці, тому що це впливає на твою пенсію. Серйозно? Так. Ну ти ще один плюс. Так, ми ще повернемося до вашої фрази «не ходіть по іншим каналам», звісно. От, а хочеться почати з вашого такого гучного промо-ролику. Ви там такі прям містер і місіс Сміт. От, справді от ми там один в одного ножі, кидали там солянки, все що. Справді, є хто, кадр... Хто в кого влучив? В мене влучив Роман. Він кинув є кадр, де в мене кидають ніж, і я виделку ловлю. І просто воно полетіло мені от сюди. Я думала, що це не була випадковість. І ти пам'ятаєш цей момент? Ні, це вже не так було. Ну що ти? Я цей момент бачив, але я стояв за спиною тебе. Ні, хтось бросав. Ні, це був епізод другой. Ти, по-моєму, як-то от этот кадр, коли Оля ловить нож. Він не дасть ніколи збрехати. Да. Треба трошки прибрігувати. Ні, ні, я за правду, що ти, да. Ну правда, ні, то, що попала їй вілка в бровь, це точно, я бачив, я навіть трохи спугався. Тобто, ну, вона дуже мужественно з цим справилась, і ми ж присматриваємося друг другу. Я теж как бы, так вот, подглядывал за ней. І, знаєте, там другая бы, ну, а все, у мене там метод, мені треба там перерыв полчаса. Нет, она так раз мужественно все это выдержала. Загримувала, пішла ідеально. Да. Тому що зйомки були дуже довгі. Задум да. Розкішний. Це ж таке міні-кіно. Якщо ви дивитеся, це тривалістю в хвилину йде кліп. Я буду часу чихати носа, нічого. Я ні на що не присіла, вона просто лежить. Я теж. Потім розкажу. І кліп наш, промо знімали 24 чи 23 години. 20. Ну, будь ласка, ну я була сказати 25. Без перерви. Без перерви. І плюс була така команда перфекціоністів, що хотіли виставити особливе світло, бо дуже багато крупних планів, а ми вже ведучі, ну нам не по 20 років. І була затримка по світлу на 4 чи на 5 годин. Довелося теж там чекати. Але в результаті ми добилися того, чого хотіли. Да, вау-ефект достигнут, тому що дуже хороші відзиви, дуже багато людей. Вони кажуть, ми не знаємо, що буде в програмі, поки ще непонятно, да? Но промо-ролик просто шикарний. Ви йому не відімстили, потім там крючком наступити на ногу. Це насправді не він кидав, це для якоїсь красивої історії. Я б не кидали смог її бросити. Статистики, ну, кидали люди, які на майданчику працюють. Ну, влучили, ну нічого страшного. Ще був момент, коли дуже боляче падали прибори мені на пальці, коли Роман йде по столі, я стягую скатертину. І прибори, а вони там справжні срібло, справжні, ще такі були металеві тарілки, які під кераміку зроблені, щоб не билися. Я підтягую, і воно кожного разу, і по пальцях. А знаєте, боляче, от навіть в німців, коли катували свою жертву, вони прищемлювали пальці. І я дуже намучилась, дуже. Страждала. Ти взагалі не намучився. Бувало, що так в житті вирішували ситуацію? Ну що там видати, випустити, не знаю. Емоції ось... така штука складна, знаєте? Ні, я, якщо чесно, я можу сказати словами, головне, коли я злюсь, то я говорю спокійно, тихо, але дуже ядовито, дуже ядовито. Це найгірше, це людей вбиває. Але битися, ні, я фізично все. Раз тільки, коли на свого чоловіка розізлилася, я шухляду, я збираю парцеляну, і в мене антикварні горнятка вдома. І він так розізлив, я шухлядок потягнула, і вся моя парцеляна, там було 4 горнятка і 3 блюдечка, такі взагалі давні, одне було 19 століття, все вщент розбилося. Він каже, нічого, не плач, ти вже буде нагоду нове купити, ти ж так любиш ось цей бруд купувати. Все-таки ви ссоритесь, так? Ну, буває, ми живі люди. А ти в нашому... А ти такий живеш, ні, буде говорити правду. Не сваритесь? Ну... Практично ні. Коли нас Анна Вітальна знайомила із Романом, вона сказала, це Роман, він диктатор, ти ж сімейний тиран. А він так мовчав, пам'ятаєш цей момент? Це перше, що сказала Анна Вітальна про те. Вона, звісно, жартувала.
Але хто знає? Тому він помовчує, бо скільки говорить завжди правду, то не може. Я червоні. А ще багато хто, коли дивляться наші спільні фотографії, називають Романа лялькою Кен, тому що він дуже симпатичний, дуже високий. Ні, тому що грім не роблять такою. Такою лялька Кен Грін. До речі, ти любиш гримувати, знаєш тобі? От людина, яка веде великий бокс, наносить тональний крем. Ти не представляєш, як я дома гримируюсь, коли на роботу йду. У мене спеціальний крем есть, я наношу навіть сьогодні, то я зробив, тут під очі все, тому що я вважаю, що мужчина, який працює на телевізорі, має за собою слідити. Взагалі Роман після ефірів погано спить, а вже як його друга половинка. Він не може спати, от він веде ефір, він після наших зйомок, знаєте, видно такий стан адреналінний. Як ніби тебе до лікаря привела. Чи не може спати? Його кошмар? Да, да, ні. Приходить щоразу. Я навіть сьогодні, може бути, не ідеально вигляджу, прошу прощення, тому що, ну, дійсно, у нас в суботу був великий проект, великий бокс до ночі, і я після нього ніколи теж не можу заснути. А і, ну, на наступний день воскресенья потрібно було знімати Роман Сольвін. Я прийшов домой где-то 2:30, в 3 я еле заснув, в 7 встал. И целый день съемки, поэтому вчера приехал ночью домой, опять переживал Роман с Ольгой, заснул, не выспался, ну это, короче, такая ситуация, напряженный график, поэтому... Переживал. Да. А я всегда переживаю Роман с Ольгой. А мне по ночах снятся наши герои, вот я по ночитася люблю, я же могу сценариями сесть тогда, когда вся семья спит. Враховуючи кота Мурчика, тому що завжди хоче їсти цей кіт бездомний, який до нас прибився. І вже коли 11 вечора сідаю зі своїми сценаріями, десь до першої я можу вичитати, вникнути в героя. Я потім починаю щось собі шукати, чому люди так себе поводять в різних ситуаціях. І по ночах мені сняться цвинтарі, якісь розбиті ліхтарі. Ну я теж погано сплю. Погано. Ну, знаєш, така, мені нічого не сніться, Оля. Бо ти не спиш. Ну що, це психологічне ток-шоу? Ви самі вважаєте себе хорошим психологом? Ну, Оля хороший психолог, я думаю. Я все-таки більше, ну вона ж наверняка читає книги по психології, це чувствується, коли з ней общаєшся. А я немножко в этом плані, как бы, наверное, другой. То есть я не читаю, по крайней мере, пока, ну, то есть сегодня книгу какую-то подарить, не почитаю. От він придурюється, насправді, Роман, він дуже глибокий. Я не читаю, я більше отталкиваюсь від каких-то жизненных ситуаций. Поэтому, если я вижу, что где-то должна быть глубокая психология, я сразу даю парню первенство. Мне еще удивляется. Вот, він настільки, я якщо дійсно розбираюся трошки в людських стосунках, тому що мені дуже близька психологія, я би хотіла мати ще одну освіту психолога. А Роман якось по-дитячому дивується. І це так дивно, на цьому мужньому обличчі з'являється подив, або якісь такі непритаманні йому емоції. І ти розумієш, що ти робиш правильну програму, щиру програму. Це все справжнє, розумієш? Так, да, вони по мені дивляться, як я реагую, значить, це удачно. І від Романа жартів постійно сміється зал. От він ніби щось серйозним голосом говорить, але люди постійно сміються. Ну, тут дуже тонка грань, щоб все-таки програма не юмористична, тому, ну, іноді буває таке, що потрібно пошутити, щоб ситуацію розбавити на площадці. Але це не головне в цій програмі. Все-таки головне – це відношення, і іноді мені реально навіть хочеться немножко сплакнути. Тому що вчора у нас було пару історій, коли я просто вже відворачувався від камери, там, проморгался, чтобы слезы не пошли, потому что, ну, такие прям истории, которые цепляют. И что самое интересное, наверняка будут вопросы, типа, что, ну, какие-то подставные герои, там еще что-то. Вот у нас была вчера программа, когда мы просто были в шоке от того, как она закончилась. Скажу честно, идет программа, запись, все, и мне как-то в один момент уже стало как-то, ну, не по себе, думаю, блин, по-моему, что-то не то происходит. Это какая-то, ну, потому что у нас провальная программа. Какая-то провальная программа, да. Твой герой, якого как раз годину до того, как приехал, цей герой має приїхати, його забирає швидка. І реально ми розмовляємо з лікарем, і його не можуть до нас доставити, людина втратила свідомість. У нас випадає цілий блок. Тобто, ну, це доволі багато, це, ну, якби, существенно. І я так думаю, то є смотрю на героїв, і я так думаю, так, куди ж програму поставити, як би посоветувати продюсерам, куди ж засунути, щоб її все-таки, ну, якби, менше людей посмотрело. А потім появляється у нас один герой, він переворачує цю історію взагалі в іншу сторону. И мы так рты пооткрывали, и еще финальным полчаса, типа, ну давайте, а что, а как? Я забыла свои картки, да, на каком-то спутнике. То есть, насколько было интересно, я на волю смотрю, я вышла, говорю, слушай, ну это же реальная история. Он говорит, да, позвали всегда, никто не ожидал, что так она закончится вообще. И главное, что когда закончилась программа, выходит такая жіночка из массовки и начинает поруч с нами, говорит, ну как так можно? Ну треба ж цим щось робити. А ми кажемо, жіночка, ну дайте ми допишемо, нам ще треба привітальний да. Ну ні, ну ви розумієте? І тобто людина вже починає обмовляти. А це ж і є ознака того, що ти робиш правильний продукт, коли зачіпляє глядача, коли глядач має розказати сусідові, друзям. Правда? А
мне еще, ну, не буду рассказывать суть, естественно, как бы, но у нас был эксперт Ольга Сумская, мне, знаешь, что понравилось, когда, ну, там у нас был конфликт, там все-все-все, и Ольга такая сидит, такая вот, в одну другую, Андрей, да набейте ему морду! Такая ходить, ви зараз така, вона завжди в образі, ну, Ольга Сумська. Вона, тобто, навіть вот так. Вона така стає зовсім інша Сумська, зовсім інші люди. От я не знаю, за що мені таке щастя. Я навіть, коли йшла до вас, я відкрила, я люблю ворожити на книгах. Ви так не робите? Відкриваєш сторінку і читаєш. І тут я відкриваю Ніцше, і мені кажуть, що ти будеш літати від свого щастя, так от сказав Ніцше. Це в який момент? Да, будет. Будет. Коли виходила, ну я не він не уточнив. Не уточнив. Але може так. Ну сняться мені такі сни, що на когось дирижаблі літаю, що на якихось літаках літаю. Це ж хороші знаки, вірю в сни. Літати – це добре. Це, ну, там, не падати. Не падати. А ви самі колись ходили до психолога? Я ходила, але я постійно обманюю психолога, тому що мені незручно йому розказувати про своє життя. Я сиджу і починаю обманювати історії. Я думаю, а потім мені психолог каже, а знаєте, Оля, щоб ви до мене знов прийшли, ви зараз заплатите за 4 сеанси наперед, вам буде шкода втратити гроші, ви до мене прийдете. А я думаю, не хочу я більше до вас приходити. І вона, напевно, подумала, що я скупа, а насправді я просто не люблю ходити до психолога. Тому я почала цікавити психологію, бо мені важливо розібратися в собі самостійно. Ну, я не тільки зараз цікавилась. Я ще працюючи в ревізорі, в інспекторі, я постійно була оточена книгами. Неделі Карнегі, ні. Але якимись і дивилася психологічні програми. Це цікаво. А я не ходив, но я познайомився на програмі з експертом Тетяною Ларіна. И, кстати, она добавилась ко мне в Инстаграм, я тоже подписался. И с Владимиром еще один да, вот они вдвоем, потому что я увидел у них в Инстаграме, что, значит, заголовок, то ли семинар, то ли встреча под названием «Токсичные люди и люди-манипуляторы», что-то вот такое. Ты меня выражаешь на свой житель. Не-не-не, это не тебе. То есть у меня в жизни, вот мне кажется, сейчас есть группа людей, которые, как мне кажется, попадают в эту категорию. Я хочу проконсультироваться, так ли это на самом деле или нет. Но это не ты, Олечка, ни в коем случае. Не знаю, как тебя намолвить. Хотя кто знает. Як ви думаєте, те, що люди йдуть на телебачення зі своїми проблемами, розказують на всю країну, це добре чи погано? Я не розумію, нащо вони це роблять. Бо потім багато хто їх вдома не розуміє, всі знають. Я їх теж не розумію. От сидить людина, чому я думаю, що це актор? Тому що розказує такі речі, навіщо люди це роблять? А мне кажется, я другого мнения придерживаюсь. Ну, мне тоже сначала казалось, что зачем, а вот я смотрю на них, и, а ты представляешь, как им трудно это сделать? Но они на этот шаг идут. Мы же им гроши не платим. Ну, то есть они будет. Приходят и реально рассказывают истории, это же, ну, такое не придумаешь. Знаете, людей такое наболело, и хочется с кем-то... И я скажу, что это сильные люди, которые приходят и вот изливают... Вот там приходят... Я расскажу, когда я начиналась программа, а Навитальна Безлюдна одразу зібрала всех, и мы еще не знали, каким будет формат. Вона, як я взагалі дивуюся, яка вона неймовірна журналістка, вона сіла, розповіла, в якому руслі будемо робити програму, які акценти розставити. І одразу сказала, що в нас не буде людей, які вже безнадійні. Тобто ми працюємо з людьми, які все одно дають надію. Це середній клас, це люди, які можуть і надихнути своїми історіями. Розумієте? Бо є програми дуже соціальні, як стосуються кожного. Туди приходять з страшенним болем. А наша програма, люди приходять з болем, який можна вилікувати. І тому, напевно, і приходять як лікуватися. Всі кажуть, ходіть до психолога. Ну, ви знаєте, де приймається? Така загальна фраза, треба тобі піти до психолога. Ну, скажи це моїй якійсь тьоті Галі з мого роздому. Ну, куди вона до психолога піде? Ти знаєш, що ці психологи приймають? А так вони можуть подивитися програму. Програма щоденна. Вони можуть собі вибрати будь-яку тему, програму про стосунки. І вже побачити і зрівняти своє життя, то життя – це герой. Нет, программа хорошая, хорошая программа. Я смотрю вот даже так, чисто как телевизионщик, где еще смонтировать красиво, акценты расставить, она будет смотреться вообще на одном дыхании. Там эксперты хорошие, не дай бог. Герои. Ну, я же так думала, что вся программа хорошая, а людей разные смаки. Тому, то, что редакторская группа лучше сильная. Да, и редакторы хорошие. Но вот я почему-то верю в этот проект, не знаю. Я думаю, что люди это будут смотреть. И действительно, вот пришел мужчина с женой своей, которая младше его гораздо тоже, говорит, понимаете, как бы, ну, я люблю ее, у нас все нормально, но я хочу, чтобы вы мне помогли. То есть он обращается в начале программы, он говорит, я пришел сюда. Бизнесмен с деньгами, то есть все есть, как бы, да, вот и жена молодая, все нормально. Но вот у меня есть некоторые вопросы, которые я сам решить не могу. Пожалуйста, помогите мне. Вот обращается к ведущим, к экспертам, к зрителям. И видно, что он открыт. И люди знают, что в нашей программе мы их не принижим.
тому що є ж програми, які принижують людську гідність. Вони до нас приходять, тому що в нас дуже все, все інтелігентно. Ну, Оль, ну все одно, теплу ванну ми не ділимо. Ну, але ми не робимо з людини. Ну, ми не унижаємо, не уничтожаємо, звісно. Їх все-таки, ну, це теж, до речі, було бачення безлюдною, тому що в мене, коли ми з Анною Вітальною познайомилися, ми роздивлялися декілька проєктів, які я можу вести на телеканалі Інтер. І один з них, який я запропонувала під робочу назвою «Замовте Фреймут», він сподобався безлюдній, але вона подивилася прописані мною ідеї історії. Вона сказала, ми це робити не можемо, бо це може образити, нашкодити людям. Ми можемо неправильно розібратися, а люди після цього будуть все життя страждати. Тому ні. Я ще просто з такою політикою делікатності ніде не зустрічалася. Ніхто ніколи не панькається там з людськими наслідками. А тут безлюдно сказала, ми не будемо це робити, це буде рейтингово, але ми не можемо калічити людські долі. Тобто не все ціною рейтингу робиться. А з ким ви ділитеся особисто? І є теми, з якими ви ніколи нікому не розкажете, будете тримати в собі? Чи ви навпаки, там, ви чоловік, ви дружині, чи там батькам? Ну, я чужі історії не розповідаю, я можу тримати секрет. Якщо це я щось зробила, це стосується мене, я можу ляпнути. Те, що ноги по ночах крутить, те, що там можливо. Тобто все, що стосується мене, розповідаю. Але те, що стосується моїх рідних, мовчу. Тому що це їхнє право висказатись. Ну, я, в принципі, теж такий, ну, не трепач, скажімо так. Ну, у мене дуже хороше отношення зі своєю супругою. Тобто ми можемо ділитися якимись моментами і сокровенним чим-то можемо ділитися. Ну, є речі, які навіть я не розказував. Вирішуєте саме. Да. Причому це може бути не щось плохое, тому що це хороше. Просто, ну, не говорю, і все. Потім воно само по собі з'являється. Як вас підбирали для проєкту? Творці десь говорили, що вибирали такі дві протилежності. І імена у вас навіть співпали так, що вони грають в назву проєктора Мандрилівою, ніби. Якось навіть не підбирали. Познайомилися вперше на зйомках. Романа привели, сказали, от ведучий. Ну, тобто, от, познайомся, твій новий роман, так. Да. Ну, це ж історія, вона не вчора з'явилася. Ми ж робили проби, тракти. Це не весною ще було, да? В кінці весни, в початку літа, не пам'ятаю. Ну, а до цього со мною пообщався спочатку Антон Володимирович Нікітін, главний редактор телеканалу. Говорить, слушай, там от є такий проєкт, от є така ведуча Оля Фреймут. Я говорю, ну так, да, знаю, все. Ну от, треба вас якось познайомити, спробувати, от є один проєкт. Я говорю, ну, а я в тот момент что-то был такой заклопотанный, какие-то там у меня свои дела, там еще с паспорту, какие-то удачные проекты, все. И я как-то даже не серьезно к этому отнесся, потому что, ну, я же время от времени принимаю участие в разных кастингах. Поэтому, ну, для меня это был бы очередной кастинг, потому что я не понимал, он сыграет, не сыграет, будет этот проект, не будет. Я говорю, ну, надо, значит, надо, ну, хорошо, познакомимся, сделаем проект, все. Я хочу отметить, что я к каждому кастингу подхожу ответственно, но есть такие вещи, но я же не могу везде подходить, правильно, под какой-то проект. Вот под один проект я не подхожу, а под этот, допустим, я говорю, слушай, давай попробуем, может быть, подойдешь, ну, давай. Мы познакомились с Олей, это было совещание какое-то, я зашел сразу, все, здрасте, я сначала там на «вы». А потом уже в конце собрания Оля говорит Ане Витальевне, Анна Витальевна, а можно я там, может, Рома, на «ты» буду называть? Я, ну, в кадре. Ну, я кадре. Не хотела сразу, ну, да, хотела да, называть на «ты». А я говорю, Оля, ну так можно и без кадра, ну и чего здесь? Ну, просто розумієте, на Інтері дуже особлива атмосфера. Там всі ну, воспитані люди працюють. От там Анна Вітальна, я там Ольга Михайлівна, ти Роман, забула тебе, тому що на ти зразу перейшли. Сергійович. Антон Володимирович. І реально люди так спілкуються. І дрес-код у них є. Якщо на інших каналах ну, у них, можна. А що у нас? Я ж просто, як знаєш, десь літаю. Я звідки знаю взагалі? Ну, вже прилетів. Призумилася. Я ще просто дійсно вибач за Фрейдом. Але у нас вже тепер, те, що здивувало, люди не можуть приходити в шортах, не можуть приходити або як одягнуті, дівчата в туфлях, в спідницях, в платях. Дуже цікаво приходити на роботу, тому що це завжди як гарна демонстрація себе. Пахне парфумами, не пахне ніякими перегарами. Ну, мені, от лично мені це подобається, не знаю. Я тут говорю, що я себе чувствую комфортно. І по отчеству, на самом деле, можуть і не називати, але на ви, да. По імені на ви, да? Ну, я считаю, ти не можеш послати людину, якщо ти звертаєшся до неї на ви. Ти не можеш нахамити людину, якщо ти звертаєшся до неї. А знаєш, я тобі скажу, ні. А знаєш, я тобі скажу, коли, допустим, от у мене в редакції працюють дівчатки, там з ким-то на ти, а з ким-то на ви. Но коли ти звертаєшся к чоловіку на ви, к своєму подчиненному, і на ви говориш, указуєш на його якісь недочети, ти не представляєш, наскільки це сильно вражає людину. То есть, как будто бы и на «вы», но ты показываешь, что вот здесь была допущена ошибка, нужно сразу исправить. И таким образом ты показываешь, что уважаешь человека,
но в то же время указываешь на какую-то ошибку. И поверь мне, то есть это было доказано уже неоднократно, человек сразу исправляет моментально это, и все правильно понимает. Я сейчас плюс я на вас толкуюсь, я не кажу, что за всема, но с большинством. Но для меня вообще, то есть я как бы, я сам не знаю, откуда у меня это взялось, в принципе, я фактически из провинции приехал в Киев. И рос в такой семье, где особо на «вы» там никого никогда никто не называл. Но вот как-то у меня вот так повелось изначально. Мне сложно человеку, а особенно незнакомому сказать «ты». Ну просто я не могу. То есть я даже, ну если даже человека этого не уважаю, ну вот есть такой момент, да, ну мне сложно сказать ему «ты», но я не могу. То есть это после какого-то знакомства, если мы там, он предложит, типа, или она, давай, да, «ты», и я подумаю, да, окей, хорошо, можно. Но в принципе для меня удобнее на «вы» общаться. У вас там багато ж, ми, напевно, маємо лаконічніше говорити. Ні, у нас все. Раз ми вже заговорили про Інтер, ви точно читали в себе в соцмережах, було до вас багато запитань. По-перше, чому ви пішли по іншим каналам? І по-друге, чому про російський Інтер було дуже-дуже багато цих запитань, якщо ви маєте що відповісти? По-перше, по інших каналах. Я дійсно, це моя фраза. Я якось дивлюся новини на каналі «Прямий», мені здається, і ведучий каже, і як каже класик, не ходіть по інших каналах. Я так попрохнулася, чай пила, мене вже класиком назвали. Я дійсно так вважаю, не треба ходити по інших каналах, треба бути там, де я. Тому і далі буду продовжувати так говорити. А якщо серйозно, то певний час в мене не було такої можливості. Я йшла туди, куди мене кликали, і вела те, що мені давали власне. І в результаті з 15 різних проєктів декілька я вважаю дуже провальних. Але з часом, коли склався бренд Оліфрейму, тому що не сама його робила, це робила велика кількість людей, я зрозуміла, що я можу цим користуватися, і іменем цим користуватися, і вибирала проекти. Тому, коли я пішла, наприклад, з «Один плюс один» на новий канал, я йшла конкретно, потім розкажу, чому вести програму «Оля». Чому я пішла на «Інтер»? Тому що я певний час придивлялась до проєктів, мені пропонували вести політичні ток-шоу. Але я терпіти не можу політичний жанр, це брудний жанр, він не мій. І, звісно, я відмовилася, хоча пропозиції були і не поодинокі. І ось якраз вибори закінчилися, і з'явився цей проєкт. Коли я познайомилася з Анною Віталіївною, до речі, це наше вже друге знайомство, я вважаю, що люблячі люди зустрічаються двічі. Перший раз Анна Віталіївна мене безжально викинула. Це було на першому курсі університету, коли я приїхала на практику. Тоді «Інтер» був таким каналом дуже великим, грандіозним. І я така, мало не з поїздом, мене мама помила через дорогу у кав'ярні. Ми настояли на дверях, тримала туалет, а я милась там під краном, тому що ми з поїздом, у нас не було грошей на готель. Я така вся помита, зразу до Анни Віталіївни в кабінет. Я не знаю, як ми пропухалися через охорону. І я прийшла, зразу така прийшла. Це був 2002 чи 2001 рік. І я до Анни Віталіївни. Вона така, пам'ятає, здивований погляд, каже, а можна у вас працювати? Ну я завжди напряму, чесно, так, до нас зайти. Вона каже, ви хто? Я кажу, ну я, Оля, я з Львівського національного університету на практику приїхала. Каже, ви знаєте, ми люди з вулиці не беремо, до свидання. І все. Вона теж напряму. Ну, тобто наша була дуже лаконічна розмова. Але роки пройшли, 19-й рік, ось ми з Анною Віталіївною вже по-іншому поговорили. І навіть підбирали, що можна вести. Я ціную, що мене, що «Інтер» багато уваги цьому приділив. Тому що дати фреймут вести, що попало, я можу провалити. Розумієте, мені не можна все підряд давати вести. Мені треба давати те, що де можна залишити частину своєї особистості. Інакше, бо я ж не модератор, я ж плутаю сценарії, забуваю ці всі карточки. Оля без карточок працює, а я не можу, мені треба держати... Ну, знову з новин прийшов, тому... Мені треба держати все-таки ту ситуацію під контролем, хоча б структура якась, щоб була, тому що це в кашу все превратиться, так. Ну от ми так от якби і різні, а в той же час якби доповняємо. Знаєте, в сім'ї все ж таки, це ж про стосунки в сім'ї. Хтось хаос, а хтось цей хаос тримає до кухні. Ну так, і ми там якісь вже маяки розробили, там сидимо, якщо хтось потеряв там ніті, глазами там показує, там давай, там щас ти, типу, ну хорошо, раз там є. Коли я загубила карточки, а говорити треба, редактор нічого не підказують, Роман мовчить, я кажу, важка ситуація, аж мову відняло, Роман, може тобі є щось сказати? Я такой, да, кстати. Да, просто на моей бытовой подводке. А что думают наши зрители, да, по этому поводу? Якось говорили, що ваш чоловік Володимир мріє, що ви були вдома, більше сиділи, приділяли увагу йому, діткам. Так, але з вами це не пройде.
Як він сприйняв це ваше повернення на ТВ, коли ви здобувалися ваше своє видавництво, теж там купа справ. Ще додаткова робота, яка і телебачення займає багато часу. Ну, вчора ввечері, коли пішла зі зйомок, ми з Володою взяли по склянці просеку і обговорили, як я буду сьогодні з вами спілкуватися. Кажу, точно запитається, чого я пішла з нового каналу. Можу я розказати так, він як він я хочу? Зараз я розкажу. Кажу, я можу розказати правду? Я ж зараз я буду щось видумувати, і люди побачать, що я обманюю. Каже, я буду тобі вдячна, якщо ти скажеш правду, я тобі довіряю. І, по-перше, коли ми робили програму «Оля», ми робили дуже нетрадиційний і гарний продукт. Я вам зізнаюся, що після «Ревізора» Оля – це мій улюблений проект. Він дуже цікавий. Можливо, за років 100 наші нащадки подивляться на цей вид мистецтва. Тому що Олег Бондарчук, який був режисером цього проекту, він робив унікальні сюжети. Якщо вдивитися в них, там це не для мас-маркету, але все ж таки це дуже цікавий проект. І такі великі проекти, як Оля, треба запускати принаймні на рік, щоб вони знайшли свого глядача. Це денне телебачення, перший факт. Друге, це суцільно позитивний щоденний проект. Це теж ризиковано. Формат, який ніколи не запускався в Україні. Але у нас не було можливості робити цей проект увесь рік, щоб глядач звикав, а цифри росли. І коли ми почали дивитися цифри, я зрозуміла, що вони дуже низькі. Але не тільки мого проєкту були низькі цифри. В усього каналу були дуже низькі цифри, тому що канал перейшов на якийсь, я не знаю, як це називається, коли ти пультом щось там переключаєш. І, в принципі, все дуже посипалось. Я потрапила не в те місце. І мені там було так погано на новому каналі. Там всі казали, боже, дружина директора каналу, як це добре. А я просто відчувала, як на мене косують. Як ті колеги, яких я щиро любила, просто відвертались від мене, коментували дурниці в соціальних мережах, фізично нападали на моїх глядачів, що ти стиш. Тож люди приходили на зйомки каналу в студію, і було такі моменти, що було, мені було дуже погано. Я відчувала, що мене там не хочуть. І тоді ми, коли дивимося, цифри не ростуть, не ростуть. Я взяла чоловіка, ми з ним вдвох сіли, кажу, Володь, давай закривати. Він каже, ти впевнена? Я говорю, я абсолютно впевнена. Я точно знаю, що от зараз ми більше це продовжити не будемо. Я не хочу псувати тобі кар'єру. А моя кар'єра не зіпсується, тому що я... Ну, те, що неможливо в людей, можливо в Бога. Ну, от молодець, я тебе скажу, хорошо, правильне рішення. Розумієш, я вже могла розплакатися, сказати, не закривай проект, розлучуся, піду геть, заберу дітей, ще й твою маму. Ми прийняли рішення, і тепер взагалі порада, коли я йшла з 1+1, Олександр Владиславович Ткаченко сказав, що чоловік і жінка на каналі працювати і взагалі працювати разом не можуть. Він був тоді правий. Я сказала, що це не про мене, це про всіх. Якщо є можливість не працювати з чоловіком, абсолютно потрібно уникати таких робочих стосунків. Він радий, що ви повернулися на телебачення? Ну, він якось цьому не вагався, він разом зі мною допомагав мені підбирати проєкти, тому що були різні пропозиції. І він мій перший радник, він розбирається в телебаченні, як ніхто. Тому вдома господиню він з вас не хоче зробити. Я непогана господиня. Я вважаю, що у нас дуже вдома завжди затишно, чисто, завжди є що поїсти. Я знаю хороші ресторани, які готують смачну їжу. Тому господиню, ну як можна зробити з мене такою ж господиню? Я хороша мама. Всі вільний час. У мене просто зараз менше спілкування з друзями, бо мені цікавіше бути сім'єю. Я насолоджу. Але і моїх друзів таке саме. Нам, якщо нам колись треба було 5 годин на тиждень, то тепер нам вистачає години на 2 тижні. Буквально ремарка по поводу совместной работы мужа с женой. У меня была ситуация, когда моя супруга, мы вместе работали на Интере, в спортивной редакции, это было в 2007 по-моему, году, она в международном отделе, а я спортивный журналист. И присматривались друг к другу в течение полугода. Но я не форсировал события, потому что я понимал, что я тоже не хотел, чтобы это все разворачивалось на глазах у коллег там, и тому подобное. Как только мне пришлось уходить с канала, потому что там закрывали спортивные направления, и тогда вот в этот момент наши отношения как раз заиграли новыми красками. Я говорю, слушай, ну все, теперь нас ничего не сдерживает, давай строить отношения такие, как мы хотим. И все, и я ушел, и она ушла. У нас все было хорошо. Она сейчас не работает, ну как бы в таком понимании не работает с 9 до 6. Она персональный тренер по бадминтону, потому что она мастер спорта. Спортсмен. Да, она воспитывает сына, занимается, а я, получается, вот полностью погрузился в карьеру телевизионную. Ну, було питання, як би ви описали один одного чесно, плюси і мінуси, і чому ви навчилися один в одного, можливо, чесно сейчас? Плюси?
Все вже багато. Знаєш, зовнішність Романа, він дуже симпатичний, високий такий, статний, доглянутий. Я пам'ятаю, раз з фастфуда їжу, ну ми ж тоді, коли 24 години знімали, фастфуді на букву М, і зразу купила для колеги. І тут Юля моя дає, месечка йому, дає морозиво, в такому, знаєте, в папері, в макфурі. А Роман каже, а як це їсти? Тобто він щиро не знає, як їсти фастфуд. А я тоді удивився, тому що у Олі красива фігура. И она говорит, мы сейчас там поедем вот, вот туда-то, вот сейчас Юля съездит, значит, мы привезем там картошечки там туда-сюда, а я смотрю, думаю, она прикалывается, что ли, то есть как, она что, это будет есть реально? Ну, не совпадение было образа и еды, которую она употребляет. То есть, я говорю, да я в принципе, я не хотел сказать, что я не ем такое, я говорю, ну я не хочу, я не голоден, типа, ну мы же Морозову. Я говорю, ну давай, ладно, Морозова съем, там такой подумал, как тебе что не сподобалось? Морозова? Ну, на потаявшее уже было, когда я пришел, а так, в принципе, вкусно. Да. Справді, коли я знімала ревізор, ми з командою дуже часто харчувалися на заправках, через те, що вже нас зі всіх ресторанів нормально виганяли. Тому іноді я можу їсти фастфуд. Я вважаю, що в житті, ну треба ж виживати. А тут треба було виживати 24 години без їжі. Ну, серйозно, ви зараз так зробили і бах, поїсти фастфуд. В екстремальних умовах люди можуть, напевно, з'їсти і хробака. Я не знаю, це, напевно, не про мене, але ти б з'їв хробака в екстремальних умовах? Ну, я не знаю, надо оказаться в этих условиях. Ну, может быть, и съел бы, но сейчас не хочу об этом думать. А, знаешь, что хотел тебя спросить, раз уже пошел такой откровенный разговор? Очень много людей, ну, практически все, у меня спрашивают, а как тебе типа с фреймом отработается? Она же такая, типа, о. Ну, я сначала не понимал этого, ну, что, типа, а что вы имеете в виду, почему вы спрашиваете я постоянно? Я кався мене спочатку, ну, він так уникав. Ну, я не то, що... Телефон, ну, да, і пішов, і немає його. Ну, тобто, це реально людина боялась. Ні, я хочу тебе спросити, почему всі люди считают, що ти какая-то, ну, что тебя нужно или бояться, или опасаться, или некомфортно с тобой. То есть у меня все об этом спрашивают. Я говорю, да что, ну, чего пристали? Ну, образ. Ну, ты подойдешь, это программа. Потому что я, в принципе, ну, так особо ничего такого, ну, не замечал. То есть, ну, естественно, как бы Оля такая активная очень, она пытается вникнуть во все детали, но это же хорошо. То есть какой-то... Принципово. Да, принципово. То есть, но мне это пока не мешает. Я допускаю, что, возможно, будут какие-то ситуации суперэкшлые, да, там спорные, может быть. Но я просто такой стараюсь быть неконфликтным человеком. Но я думаю, что чтобы там ни было, мы всегда это можем решить. Но почему-то все люди считают, что я попал в ад какой-то. Я чому стаю центром якихось новин с поганими заголовками. І навіть коли була презентація на новому каналі їхнього сезону, то заголовок на телекритиці був про мене. Осінь без фрейму. Якось так це звучало. До чого тут я до їхніх програм? Не знаю. І так завжди. Чому так складається? Не скучають просто. Я не розумію. Але це, напевно, добре. Хоча, напевно, як казала Надежда Румянцева, що потрібно про себе розповсюджувати гарні чутки. Тому що джерело забудеться, а суть залишиться. Тому треба міняти про себе. Часто я дуже мало даю інтерв'ю, я дуже закрита. Люди ж багато в соціальних мережах щось діють. У мене взагалі немає в соціальних мережах, тільки в Інстаграм. Я хотіла зареєструватися в Фейсбуці, але мені сказали, вибач, це не я. А хто ви там? Звідки я знаю? Так де я там удалюю? Так, зараз. А ти почнете писати. А ми там переписуємося, все там. Ну, розумієте? І коли я хотіла вже зареєструватися в Фейсбуці, щоб потім подати офіційний лист, мені сказали, вибачте, ви вже 62-й, там, як це називається, хто? Аккаунт під іменем Фреймут. Ви ж та друга, ну, бо там є Фреймут, о, Фреймут, у, Фреймут, у, Фреймут, риска вверх вниз. Там ім'я, отчество і твоя фамілія. Так, і люди виставляють фотографії, пишуть з помилками, ще й Володі моєму аккаунт завели, що він взагалі. Бо чоловіка, мій чоловік навіть ні разу собі селфі не робив. Тому що ми з ним позавчора фотографували на його телефон. Я кажу, Володь, а ти собі робив? Тобі я селфі. Ніколи не робив. Тому для нас це так дуже дивно. І коли ти мало спілкуєшся, то виникає, то люди за тебе догадують, щось придумують. Ну, але зі мною дійсно не легко. Я не така солодка Даруся, яка ходить всім догоджає. Я точно не під халієм. Ну і я терпіти не можу непрофесіоналів. От якщо я бачу людина, тому що переважно чомусь професіонали, вони дуже скромні. І от точно знаєш, що
вони не будуть випендрюватись. А люди, які ще, на жаль, досягли якогось професійного рівня, вони багато себе вдають. І мене такі люди дратують. Тому я можу відверто сказати, що я з тобою працювати не зможу, тому що я не хочу. Ну, чому ж дуже часто за щирість і відвертість вас приймають там, ну, не тільки вас, а як якусь там стерву, да? Там сказала, о, значить, вона така сяка. У мене є стервозність, я вмію бути єхідною, я західної України, в мене, я вмію, іноді, коли я злюсь, то в мене в голові пролітають такі фразологічні звороти від моїх предків, що я можу висловитися так словами баби Євдокії, що можу все, але це ж не означає, що я стерва. Ну просто з характером. А що краще ходити такою святою, а потім людину поливати болотом, як багато хто займався такими справами мою адресу? Ну, люди так звикли. А ви б сказали такі гарненькі слова. Це від бабусі вчилися чи? Я сама не знаю. Ну, ми всі спілкувалися українською мовою, і я дуже любила проводити час. Нічого ж я стільки про себе говорю. Ти вже просто. Я дуже хочу послухати, я тобі знову. Дуже багато проводила. Мама водила на всі ці фольклорні заходи, на похорони, на весілля. Я завжди спостерігала за цими ритуалами, обрядами, а воно ж все вбираєш в себе, як губка, коли ти мала дитина. І чомусь мені завжди подобалось. Я навіть, коли тільки з'явилася диктофон, я записувала і бабцю, і прабабцю, як вони розмовляють, от мені хотілося бути етнографом свого часу. І воно так, і багато дуже читала завжди. Я завжди не була оточена мільйонами друзів. Я багато, я любила побути сама, мене це абсолютно влаштовувало. І читала дуже багато. Тому воно відклалося. Я ще хочу повернутися до фото, от коли ви розказували про чоловіка, ви завжди, що він там не робить селфі, але ви завжди підписуєте фото, яке зробив Володимир. Так. От чому це такий якийсь просто такий. Тому що це збирає фоловери. Коли падає активні сторінки, я кажу, Володь, доведеться фотографуватися або робити фотографії. Каже, що вже час прийшов, я кажу, ні, так. Тому що фотографії з ним збирають в два рази більше лайків, або коли я підписую, що це Володя зробив, люди на це реагують. Тому що Володя не дуже гарно фотографує, а людям подобається, коли не дуже гарно вдається на фотографіях. Чому? Це ви ще фото в купальнику не викладали? Викладала. Це Злата нас фотографувала. Бувало. Да. То я там взагалі побила всі рекорди, тому що чоловік, коли в мене стояв купальник, ще й Злата фотографувала, ще й відпочинок показав. Зі Злати гарно фотографує. А взагалі, чим цікавляться ваші діти? Валерія, Євдокія, Злата і як Ваш Тимофій? Тимофій, так? Тимофій, так. Тьома, ти кажеш? Тіма. Тима, чем цікавий? Тима спортсмен. Тима у нас спортсмен, да, он занимается серьезно бадминтоном. Значит, у нас целая династия. У нас бабушка чемпионка Советского Союза, мама мастер спорта Украины. И Тимофей очень уверенными шагами тоже развивается в этом направлении. Да, он принимает активное участие в международных турнирах. У него где-то 5-6 турниров в Европе каждый год, плюс в Украине. Каждый день у него тренировки. Сборы. Ну, в принципе, парень такой спортивный, ну, и мы это поддерживаем, потому что мне всегда хотелось, чтобы мне сам был спортсменом. Не знаю почему. Как и жена, чтобы была спортсменкой. И хотелось, я к этому как бы ничего специально для этого не делал, но это так все получилось. Ну, ты завжди там же тимаешь то, что хочешь. Да. А ваша Злата минулого року колекцію представляла, вона йде в цьому році? Цього року теж, боже, така самостійна. Злата взагалі живе своїм особистим. А на вчора не приїжджала? Приїжджала Злата. Так ти цілувала її, так? Ну, а копія ще не ну, дівчинка, я просто не вірю, що нас не познайомила. Я не встигла познайомити, тому я обіжав до Злата. Я взагалі вражена, що вона собі і партнерів шукає, які допомагають фінансувати. Вона ж дуже багато начиталася, що ось дочка Олі Фреми зробила колекцію. Цього року вона знайшла собі партнерів. Я знаю, що вона робить колекцію з Stadio.ua разом, вони співпрацюють. І от вона вирішила не брати участь в показах, а робить показ колекції. Фільм буде знімати про це, і вже от якийсь такий міні-фільм. Ну, взагалі вона хоче вчитися, точно знає, що вона хоче робити, де вона буде вчитися. І я не можу їй нічого переконати. Як на мене, це жах, тому що вона хоче бути режисером, постановником хореографічних шоу. Ви можете собі уявити, як заробляти цим на життя. Ну добре, якщо ти будеш в Голлівуді, і вона хоче вчитися в Каліфорнійському університеті, не знаю, на якому курсі. А чому не заробляти? А як? Знаєш, скільки тих людей? От, уявляєш, Голлівуд, скільки туди приїжджає людей з такими ж самими амбіціями? Мільйони. Так це круто, якщо поїхати туди і добитися успіху. А чому не добитися? Поламати собі життя, це як у ті телевізійні шоу. Я їх терпіти не можу, тому що люди приходять, з них роблять зірку на секунду, потім про тебе всі забувають. Ну як?
Ну, не знаю, мне кажется, надо верить в себя. В любом случае, с такой мамой, как у Златы, я думаю, что все должно получиться. Ну, я думаю, Злата сама на себе тут хочет разрахувати. Хоча, звичайно, що її фінанси зараз не треба. Да, я не про фінанси, я говорю про поддержку просто. Я ты, как ты поддерживай, конечно. Ну, слушай, я тебе расскажу историю, когда, ну, я, конечно, не в Голливуде учился, но тоже уехал из маленького города, и в меня верила только мама, которая дала мне там 500 гривен с собой, одну маленькую сумку, и посадила на поезд. Я приехал, спустился с ступенек поезда, бросил сумку, типа, не, ну, типа просто в город и все, 500 гривен. Поэтому вера в родителей в тебя или там близких людей, она крыляет. Конечно, может быть, я типа сейчас не Роберт Де Ниро, но все равно я получил то, что я хотел. Я работаю на канале, на котором я хотел работать всегда. То есть, ну, у меня отличная семья, у меня прекрасные партнеры. То есть, вера, да, поэтому тому, что людина, я очень счастлив и доволен. Я вам взагалі люди, які працюють, спортивні журналісти, які можуть коментувати і спортивні події, от, постійно бути в курсі бокс. Оль, это к чему говорю, что а если бы я тогда не решился на этот переезд, а просто подумал, ну а если не получится, там это, то сейчас вообще непонятно, где бы я был. Поэтому нужно ехать и пробовать, и всегда все получится. Надо верить в лучшее, но и работа для этого. Я почему-то уверен, что какая ты труженица, и я уверен, что и дочка. Працювати треба дуже багато. Я своїм дітям, чим вони зараз не цікавились, я хочу працювати. У нас діти навчені, що вони приходять з дому їм по 2 роки. Дуночка, вона акуратно складає свої оці капчики, так акуратненько. Валерій доторкнеться до кота, потім йде мити руки, він от, проханість, складає за собою. Ну, ми привиховуємо, у нас немає, хоча в нас є няні, але ми не можемо, ми все одно просимо, щоб діти були самостійні і вчилися працювати над собою. Валерія дуже багато занять. Йому 3 роки, він дуже академічний, у нього нереальна пам'ять. І до Києва вона більш в мене пішла. На душа, на всі квіти, нюхає, та компот. Це не сказала, що квітка кислого кольору. Ну, тобто вона трошечки чирікнута, як я. А у мене друга ситуація. У мене чистий спортсмен, він прибігає з тренировки, рюкзак бросив, значить, сюди, все. Тобто нічого ні. Я говорю, Тима, ну, пожалуйста, ну, розложи свої речі нормально. Типа, та, я забув. Тобто він тут свої движухи. І як ми не... І я говорю, Тим, смотри, якщо ми хочемо стати спортсменами високого топ-уровня, ти повинен хорошо вчитися, тому що не може бути вот такой вот, типа, ну, звездой мирового спорта, потому что должен много знать, должен читать, типа, все. Ты можешь стать мэром. Вталдычиваешь ему в голову, типа, вот, ну, это колоссальная работа. У меня бывает, иногда я уже не знаю, как к нему подойти с какой стороны просто, бывает, вот, не пробьешь его просто. Ну, посмотрим. Как, например, где ты дуже стреляешь? Да, вот только... Можно вчити... А сколько там все роки? 10. 10 роки. Вот как раз 20-13, 10 у нас різний вік. І коли ми з нашими героями в програмах розмовляємо, нам є вже що сказати. Це програма, яку не може вести зовсім юна дівчина чи хлопець. Тут має бути бекграунд, повинна пройтися школа життя, яка є в Романа, професійна школа, яка в нього є. Я вдаю. А про Ломаченка не можна говорити? Почому? А, він вже зіграв. Ну, зіграв, так. Да. Відбоксував. Да. Ну, ми ж не про Ломаченка, хоча, ну, якщо два слова буквально. В суботу. Ну, інтерв'ю було, так. Да. І у нас в суботу вечором був великий бокс. Мені тільки що прислали детальну розкадровку по цифрам, по рейтингам, то есть, ну, очень хорошие цифры были, как и у программы, так и у самого боя. Поэтому я хотел бы поздравить всех болельщиков мирового бокса, всех телезрителей, которые наблюдали за этим событием в эфире телеканала «Интер». То есть мы получили яркое, классное событие, наш спортсмен выиграл, стал чемпионом мира уже по 3 версиям. То есть получается, что для того, чтобы быть абсолютным чемпионом мира, не хватает одного пояса. И этот пояс состоится в начале 2020 года, который будет тоже на телеканале «Интер». Поэтому у нас... аудитория тоже на канале спортивная, но «Интер» вообще канал таких знаковых событий. То есть, если это на «Интере» события, то это надо точно смотреть. Потому, но если это бокс, то это бокс мирового уровня. На «Интере» дуже цінують. Мені казали, що ти пішла на російський канал? Це ж часто запитання, я не дала на нього відповідь. Мене дуже дивують, коли ставлять такі запитання, тому що «Інтер» входить, це загальнонаціональний канал, де працює за ліцензією. Я знаю, що всі канали маніпулюють своїми глядачами. Всі. Я вам можу це гарантувати. Тому, коли люди йдуть за стадним рефлексом, пішла на проросійський канал, ну, значить, це не мій глядач, який так вважає. Тому що мій глядач, він розбирається в ситуації, він розуміється, де його обманюють, де не обманюють. І чогось проросійського я там не те, що не бачу, ну, там немає. Знаєш, мені взагалі якось кліше таке, якесь кліше про Росію, хто це придумав, я взагалі не розумію. От сьогодні просипаюсь, включаю, у мене «Інтер» на першій кнопці, звісно. Тобто я включаю «Інтер», там йде програма «Утро з «Інтером», все.
А потом анонсы. Анонсы того, что будет следующее воскресенье. Там два фильма про десантников. Фильмы моего юношества. Это «Ответный ход» и, не помню второе название, тоже, значит, вот военные действия, десантники, то есть боевики по-нашему. И у меня так сразу такое тремтение на душе. То есть я, это же вот фильмы моего юношества. То есть я эти фильмы знаю, знаю этих актеров. Да, они снимались во времена Советского Союза. Ну так что теперь из этого? Советский Союз — это была ще інша країна. Ну, я перепрошую. Оце все одно, що я люблю свою, наприклад, маму. А потім вона щось наробила, і я вже не люблю. От як можна було, я не розумію, хто це придумав, заборонити з легким паром показувати на Новий рік. Ну це як можна за мить це розлюбити? Тому я в політику не втручаюсь, для мене це таке поле для маніпуляцій. Мене більше цікавлять люди, стосунки, і саме Інтер дав цю можливість. Ми вже продивлялися до цього проєкту на інших каналах. Цей проєкт, я не знаю, які будуть цифри, я не знаю, чого буду дивитися, але не кожен собі може дозволити запустити такий проєкт, психологічне ток-шоу, тому що або потрібна кров, або потрібні якісь вдавані таланти. Да, ты знаешь, я вот сейчас так вспомнил, подумал, когда-то вот, ну год назад мне предложили стать руководителем одного из подразделений на Интере, вот, и мы тоже были долгие разговоры с руководством, там, с Анной Витальевной, с Антоном Владимировичем, и как-то в разговоре Анна Витальевна сказала, что, ну, зрителя мы должны своей работой вызывать вот эмоции, да, какие-то вот, но опять-таки эмоции разные бывают. Другие каналы, зрители других каналов, у них тоже вызываются какие-то эмоции, но эти эмоции мне не всегда нравятся. А вот те эмоции, которые я лично, как зритель, не потому что я работаю там, как зритель, получаю здесь, это мое. Вот мне это нравится, эти фильмы, эти передачи, то есть концерт на 9 мая, День Победы. Давайте сейчас не говори зайво, потому что сейчас забудут абсолютно про нашу разговор, а заголовки на больше, что тебе подобается концерт на 9 мая. Мне, да, нравится, поэтому я говорю. Серьезно, я просто говорю, знаете, такие, как трошечки блаженных, потому что он с новин пришел, вы сейчас думаете, но он... Я хотел сказать, что вот такие эмоции, которые вызывает телеканал «Утро», мне очень нравятся, это мое. Оля, до вас було таке одне невеличке питання, і у вас колись був пост, що посмішка завжди була моєю силою, і я, будемо відверті, не королева краси. І це писати, як можна таке про себе писати, ви ж красуня, це що, писала... такий стьоп? Я так спеціально писала, щоб всі писали, як ж так можна казати, ти ж красуня. Мені хотілося почути. Я розумію, що я симпатична, що я там приємної зовнішності. Якби про мене писали в газеті знайомств, писали би не схильно до повноти, приємної зовнішності, без шкідливих звичок. Інколи є продукти ті, які на букву «Е», але то дуже рідко. А вас не кликали в танці з зірками? Колись у вас були фото з Яною Зайць, але я знаю, що ви з нею просто дуже дружите. І з Катєю Кухар, і тоді йшла така хвиля, що «О, ви йдете танцювати». Ну, мені пропонували вести перші танці з зірками, але тоді я перейшла на новий канал. А ще перед тим, як мене розглядали як ведучу, мене пропонували в перший сезон. Потім у нас стосунки зараз такі на паузі з один плюс один. Я навіть не знаю, які вони. Якось ніколи не замислювалася. І я б не пішла в танці, тому що я йду туди, де я можу виграти. Там би я зразу, мене б зразу вигнали. Я з Катєю знову зустрілася. Ви знову не в танцях, а я кажу, я ж танцювати не вмію. Я вмію грати на фортепіано, що потрібно, але танцювати... А мы не будем, да, говорить, что мы танцуем? Ну, да, как мы там танцуем? Дуже мы танцуем. Ну, у нас будет в программе, я так понимаю. А, у вас будут свои танцы. Будут свои танцы, да, не будем раскрывать секреты, вы посмотрите, да, но мы будем с Олей танцевать. Да, даже я же статисты туфли даю. Ну, ничего. Гуляемо, что я буду. Ну, я тоже как бы не Нуриев, но все равно, я думаю, что что-то из этого получится интересное. Ну, я на тобой займайся. У нас завжди Яна Зайць, це тренер танців зірками. Вона, я вже й багато років знаю, Злата знайома з нею. Тобто щоразу якогось тренера проводжу, щоб мене навчили танцювати або румбу, або самбу. Я ходжу, людина тільки зі мною мордується, тренер. Ну ніякого результату взагалі. Тобто танці це не зовсім ваше. Яку ви тему своїй програмі хотіли підняти, яка вам близька, яка вам болить, можливо, з власного якогось досвіду? Та кожна тема мене якось болить. Я сижу, і коли ми слухаємо героїв, і на поверхню злітають такі епізоди життя, навіть про які я давно забула. Якісь анекдоти, які розказували мені бабуся про невістку, про свекруху. Речі, які я давно вже залишила в своїй пам'яті, вони повертаються. Тому все зачіпає. Ми не робимо програми, які не зачіпають. Тут акцент в цьому. Це те, що буде цікаво і вам, і Роману, і мені. Так, широка аудиторія задіяна.
Тому що теми, наприклад, ну, стосунки між чоловіком і жінкою, це ж завжди цікаво. Теми між батьками і дітьми дуже цікаво. Я навіть в своєму видавництву, я в цьому напрямку і видавництво моє працює. Це видавництво спрямоване на таку інтелігентну літературу з психологічним нахилом. Навіть зараз романи, які будуть представлені на форумі у Львові 19-21 вересня, це психологічні романи Агати Крісті, яка писала під псевдонімом Мері Весло. Ми знайшли внука Агати Крісті і купили ці романи, які в Україні будуть видані вперше. Mm-hmm. Дуже гарно в перекладі. Але це теж психологічна проза. Тому завжди до цього тяжіло. Завжди тягне. А у вас багато виходить психологічних книжок, знову і про зошит для психів. Зошит для психів. Все побачиш, коли про гальму, Жемін Соніма. Це такі писали. Так. І вас питали, дайте поради, як навчитися бражити від життя своє. Завжди кажуть, як добитися успіху. Для мене успіх для кожного індивідуальний. Для когось успіх – це купити холодильник новий в хату, а для когось – стати президентом країни. Тому треба чітко визначити, що тобі треба. І не брати все підряд. Тому що ми часто тратимо свої сили і серце на заздрість. Ми думаємо, Боже, от в неї все є, а в мене так мало. А коли ти розумієш і дивишся тільки на те, що в тебе є, і як тебе природа наділила чим, і яке милосердне небо до тебе, це дуже важливо не дивитися по сторонах, а дивитися на свої досягнення. І ще в українців є таке недооцінювати себе. Якщо інші вміють таку робити self-presentation, то кажуть, о, я дурна, некрасива, стара, поморщена. Це така от традиція. Не королева краси. Чому я це говорю? Бо знаю, бо на майстер-класах, які я веду так доволі часто, жінки якраз з цими проблемами приходять. І от важливо зрозуміти, що саме вже не модно прибіднятися. Ну, це взагалі не гарно. Треба чітко визначити, я крута, в чомусь, а в чомусь не зовсім. І тоді ти будеш мати своє в житті, а не чуже. Романа, є питання до вас там. Ваша дружина не ревнує до такої ефектної співведучої? Ну, разве можна не рівнувати такої ефектної співведучої? Звісно, рівнує. Ой, то він так придурює. Це не думаю, що є причини навіть. Ні, ну ні до скандалів не доходить, но такі якісь там шуточки, там, ну як там Оля сьогодні себе вела. Як себе вела? Так вона може хоче не виходити. Наша спортсменка зараз візьметься за мене виховання. Оля тебе не ображала, так не вила. Оля, говорю, просто приїзд. Може я ще вам, ви скільки вже одружили? Лет 10, наверное. Ну от. 11. Там такі нескрайно спалахом, знаєш. Та ні, у нас нормально все, зі спалахами, да. Тобі не треба спалах. Ну, тиміше. Не буду тут спалах. І питання, що таке гармонічні відношення в вашому розумінні між чоловіком і жінкою? Що таке стосунки між чоловіком і жінкою? Гармонічні стосунки між чоловіком і жінкою. Вони так змінювалися. Приходити вчасно, сидіти вечеряти разом, не знаю. Ну, такі ж сидять вчасно, і все вони щось здають, і груди штучі начіпляють. Потім проходить момент, коли це все треба познімати і стати справжньою. Тому я за справжність. Якщо хочеться мати дійсно тривалі стосунки, то потрібно розуміти, що перед тим, як критикувати свого партнера, треба подивитися, а ти сама ідеальна, який ти маєш право критикувати людину, якщо в тебе стільки недолі. І поважати людину, яка поруч була. А якщо вона тебе не влаштовує, не сидіти з нею, не займати його чи її життя, а просто розлучатися, розбігатися, не обманювати один одного. Тому так часто я змінювала і чоловіків, і канали, тому що я завжди за те, бо мені було комфортно з тими людьми, які поруч зі мною, щоб я нікого не обманювала і не обманювала мене. А тобі що, стосунки між чоловіком і жінкою? Видається як? Ну, я так говорила, що для мене в отношеннях найголовніше уваження друг другу. То есть всякое может быть в жизни, разные ситуации, нельзя зарекаться от чего-то. Но если ты человека уважаешь, мне кажется, на какие-то грани вы вместе не можете перейти. Вот, поэтому вот это бы поставил бы на первое место. Ну и, конечно, вот, чтобы тебе было комфортно возле него или возле нее. Чтобы у вас не любовь, ну это естественно, да. Это да, это основа, это стрыжень, как бы, да. Но вот эти вещи, которые я тоже сказал, вот они должны быть. И еще мне кажется, знаешь, ну вот у вас же в семье тоже есть какие-то общие интересы, да? Естественно, он телевизионный человек, ты. Вот какие должны быть какие-то общие темы. Вот у нас
общая тема, это спорт сына, да, занимается. Вот мы на этом как бы держимся. Вот. Поэтому тоже думаю, что это очень важно. До речі, а ви купили нові порцеляні чашечки? Вже поповнили колекцію чи ще ні? Поповнили колекцію, тому що я бачу, що якраз мого чоловіка це дуже дратує. Він так зрадів, що вони розбилися. Тому що там ми бачили, у нас скрізь. Ми вже зробили спеціальні комоди, потім ще один комод, потім шухляди. У мене вже навіть зверху біля вазонів на полицях ці горнятка. Ну він же лякається. Йому вже нема де жити. Він такий, він взагалі по ідеї жив в якійсь японській квартирі, мабуть, щоб нічого зелого не було. І оці чашечки. Ми не купили. Але друзі продовжують, знають, що я люблю, вони мені такі якісь вишукані екземпляри шукають і дарують. Як сьогодні пройшов ваш ранок? Ходили ви в школу, водили дітей? Чи вони вже самостійні? Я не ходив, супруга відвела ребенка, поскольку я якраз розказував, що у нас вчора закінчилася робота, тому все це я сьогодні дозволив собі утром трохи довше провалятися в кроваті. Ну я встав. Поцеловал его, напутствие сделал, сказал, все, давай, новый сезон, вперед, ну да, да, все. У нас похресниця Габріель пішла в перший клас, в сотий ліцей, тому у нас такий святковий був ранок на Подолі. Але ми живемо за містом, і у нас Валерій в школу пішов, хоча 3 роки, але він пішов в американський садочок, при цьому садочку є, ну, школа, при цьому школі як підготовча група з 3 років. Тому Валерій в 7:30 виїхав в свою школу, я її до Києва завезла в садочок. Але до цього ми з нею дуже гарно покатались на велосипеді. Взагалі 1,5 години для нас двох. Ось з котом попали зранку, так. Нікого немає в будинку, ми тільки вдвох. Ми спочатку з чоловіком дуже переживали, як наші діти будуть окремо, адже вони ходили в один садик. А тепер Валерій пішов в школу, а Євдокія ходить в цей садик і скучає за братом. Насправді це дуже корисно, тому що Валерій виїжджає раніше і в нього є час побути, він один з батьками. А потім він їде і залишається Євдокія, і вона одна зі мною. І це дуже добре, тому що коли діти, різниця між ними рік, у нас діти по річці, буквально 2-3 роки, то вони ж постійно разом і немає, можливо, індивідуального такого підходу до дитини. А часто ви збираєтеся так проводити час разом, що ви, так, діти, так, Злата? Ну, Злата дуже мало мене бачить, дуже. Я навіть переживаю за неї, дивлюся, добре, що є Інстаграм, тому що я в сторіс бачу, де моя дитина. У вас графіки не сходяться, що вони є свої там справи за свої? Не сходяться взагалі графіки. Вона дуже активна, що життя вона пізно повертається. Тому що в неї школа теж до 4-го, а потім в неї ще набір, вона тренується і танцює, і в неї свої заняття. Але сім'я ми зустрічаємося сьогодні ж святковий, у нас буде святкова вечеря, тому що Габріель пішла в школу після конференції. Ще буде інтерв'ю на радіо, а потім я поїду додому, приготую вечерю для всіх. У нас беруться діти, дворідні, брати і сестри, Володя, вся сім'я сяде за святковий стіл. Ви будете готувати? І я буду готувати таке щось зовсім простеньке, так. Але торти я не встигла. Я взагалі не вмію пекти торти, а все решта приготую. Ну я дуже мало готую. Я ж не наставляю на стіл так. То, і закуска, і петрушка, і паштет. Тріснути. Я подумаю мені, салат, основна страва, все. І питання, чого від вас очікувати ще найближчим часом, чи будуть ваші якісні проекти у вас, чи поки на цьому сезоні? Телевізійних проєктів цього нам вистачає, тому що це щоденна програма. А з книжкових проєктів, я вже сказала, що видавництво зараз запропонує психологічної літератури трошки нашим читачам. А до Святого Миколая ми готуємо величезний проєкт. Це книга про материнство, яку я зробила разом із педіатром Наталією Олексіївною Кудіною. Це дуже відома педіатр. В книзі буде фотосесія Соні Плакідюк, мого улюбленого фотографа. І фотографії з мого особистого архіву. Я ж ніколи не показувала своїх дітей. В книзі я вперше покажу моменти зі свого дому. Ця книга буде як інструкція, як мамі, як доглядати за дитину від 0 до року. Тому що у нас ніколи не було нянь вночі, ми з чоловіком самі до дріб'язків занурювалися в життя наших дітей, і тому в цій книзі є що розповісти. Це про цю книгу мала на увазі, що писала в інстаграмі, що пише, так, якраз її дописувала. Показували листи, так? Вона дуже складна, вона така от, дуже складна, тому що писати, наприклад, есе легко, або етикет писався ось так. А ця книга, вона доволі товста, вона більше як інструкція, там треба нічого не забути, бо розумію, якби мені ця книга була потрібна, коли я була ще молодою мамою, то вона так організовувала. У нас почався ще один сімейний проєкт, фотосесія, яку Соня Плакидюк робила. А ще в національних костюмах. Це книга про весілля, так?
книга з Українським культурним фондом робиться. Ми отримали грант і робимо книгу про весільні традиції. Фотосесія була в Шевченківському гаї. Дуже дякуємо, до речі, керівництву Шевченківського гаю. Вони нам так допомогли з одягом. Там Роман Володимирович, директор, пані Люба, які труситься на цьому. Але ви вирішили зняти всю свою родину. Там Юля ваша. Так склалося. В нас були там так склалося. Ви дуже уважно. Ми так вже маму маскували, як могли. Але насправді дуже там понад 50 людей задіяно, тільки то, що в інстаграм виставляла своїх родичів. Дуже важко було знайти костюми. Ми шукали по скринях, про музейних колекціях. Не треба сказати, що мама зараз забронить щось і не сльоза. Зараз. А ти про книгу можеш продовжити? Про книги, чому можу, але не про книги. Я тільки скажу, що вона вийде на Покрови, ми будемо її презентувати. Войківське весілля називається. Зараз я просто грею. Относительно моїх планів, сейчас вот мы действительно все живем проектом «Роман с Ольгой» и знаем график свой на будущее. Но кроме этого же у меня еще есть спортивное направление на канале, кроме этого у меня еще есть ремонтный проект, удачный проект. Вот, поэтому на сегодняшний день я уже знаю, чем я буду заниматься, в какой день до 31 декабря. Ну еще был вопрос про Ломаченко как раз, что на вид подает интервью, как вы его говорили, вот, поделитесь впечатления о нем. Он на самом деле не редко дает интервью, просто он занятой парень, у него тренировочный процесс, а если нет тренировок, то он с семьей, потому что когда он готовится к боям, это 2, а то и 3 месяца он вне семьи. Поэтому когда бой закончился, он возвращается в семью и уделяет внимание ей. Относительно интервью, действительно, готовя большой бокс к этому событию, я связался с его командой и говорю: ребят, вот я понимаю, что вы там остается буквально несколько дней до боя, я понимаю, что вы заняты, все. Если вы даже откажете, я как бы, ну, окей, все нормально. Но я думаю, что вот было бы здорово сделать вот интервью с Василием накануне того поединка, потому что важный бой. Они говорят: ну, мы подумаем. Они подумали буквально там 2 дня, назначили дату и время. Мы приехали. По Василию я что могу сказать? Я с ним первый раз общался вот так, тет-а-тет, когда было время. И мне этот парень понравился тем, что он, вот то, что я сыну хочу своему привить, что он не просто спортсмен, да, вот это груша, это надо бить, здесь надо наклоняться. То есть он думающий, то есть видно, что он читает, он мне импонирует то, что он стремится разговаривать на английском, потому что что-то не получается, но не боится, не стесняется, он может пользоваться переводчиком, да, но он стремится это сам делать. Он очень глубоко отвечал на некоторые вопросы, а не поверхностно. Он понимает, что время его не безгранично, что оно подходит к концу, да, то есть какой-то определенный период времени для карьеры у него остался, и он должен поставить себе конкретные цели. Он все это прекрасно понимает, он уже строит свою жизнь дальше, чем он заниматься будет после бокса. То есть вот это интервью, мы его разместили в Ютубе еще до эфира, оно там собрало большое количество просмотров, очень много комментариев, и что самое интересное было для меня, полное совпадение моих мыслей с большинством комментариев. Они говорят: слушайте, мы Василия открыли для себя с другой стороны совершенно. То есть мы смотрели на него как на спортсмена, а здесь он вот как нормальный парень, нормальный человек, который там со своими какими-то мыслями, которые он нормально излагает. Вот. Был очень хороший фидбэк. Поэтому я очень доволен этим интервью. И мы будем продолжать в том же духе. Я сейчас не хочу рассказывать, куда я поеду через 2 недели. Пусть это будет секретом. Но это будет просто бомба. И то, что я привезу контент, какой вы посмотрите, это будет просто фантастика. Это там, где туманы? Нет, это гораздо дальше. А, ну я с тобой не поеду, я не люблю летать. Я не люблю літати. Ви літаєте якось. Так. Питання, чи дивилися ви інтерв'ю Зеленського з Покланом, якщо дивилися, то які ваші враження? Не дивилися. Вы знаете, что оно было очень кстати. Я сегодня утром, когда листал YouTube, наткнулся на это интервью. Причем написано там интервью, там президента, а до этого в Фейсбуке я прочитал комментарий одной журналистки, говорит, что и там было ее мнение об этом интервью. И она высказалась, типа, что вот можно было бы дать интервью журналистам политическим, а не, как ты так назвала, ну не актер как-то, а вот нет кому-то. Я думаю, у меня вылетело это слово из головы, я думаю, кому же он дал там интервью? Кто же там брал это интервью? Я начал листать, нашел, значит,
красивые там, какие-то планы, то есть сюда машины, появляется актер Стас Баклан, да, и понятно, это актер, который играл в «Слуги народа», вот, да, «Доброе утро, господин президент», вот, вот они с этого начинают, все, но мне было времени смотреть. Я не Стаса не знал. Стаса? Стаса, я, со Стасом я познакомился на съемках удачного проекта, кстати, мы делали ему удачу. Да? О, надо пойти проверить. Давайте с вами проверим, как они там обустроились. Еще одно питание, у нас уже зовсім час вичерпнеться, але я задам. Теж вас питають, чому важливо для жінки носити корону навіть вдома. Це я таке десь сказала, напевно. Я коли була вагітною, багато дурниць не говорила. Одна з тих дурниць стала бестселером під назвою «Етикет». Книжка. Ну, добре, якщо вже таке сказала. Корона потрібна. Але що, етикет ніколи не стане нікого байдуже. Дуже потрібна корона. А ви кажете, потрібно жінці вдома носити корону? Мужчині потрібно її трохи знімати, хоча б на час, то есть, как бы, все. Так, королева, давай зараз знімемо, поможемо, десь поспалежить, тому що потім опять надієш. І ще одне питання, вже швиденько. Ти точно кажеш, ти таран, тому що мене не забалуєш. В чому принципова різниця між чоловіком і жінкою, ну там якісь три різниці, ну крім статі. Вони нахабли, вредні, ще щось. Чоловік, а яка різниця між чоловіком і жінкою? Взагалі, чоловіки і жінки стають дуже схожими. От якби на ті статеві відмінності фізіологічні, то можна деколи сплутати. Я була зі сином своїм в супермаркеті, ми заїхали купити каву, дуже хотілося. І тут сидить за касою такий хлопець з фінтовим волоссям. І він стає, а я, як завжди, я прийшла з кавуном, а я ж не знаю, що там треба якусь наклейку наклеїти. Я принесла йому кавун. А він так дивиться, а кавун важкий, йому з цим кавуном було спорисити. Там на мене глянув, а вона каже, а куди тьотя пішла? То він відомстився. Ця тьотя прийшла і каже, женщина, вам пакет нужен? Каже, щось сталося в цьому світі, ми вперше назвали женщина. Я про те, що зараз чоловіки і жінки дуже схожі між собою. Дуже. Чоловіки, вони більш беззахисні. Ми більш. Жінки більш живучі, чоловіки не такі випливають. Ми можемо з'їсти фастфуд в умовах, де немає їжі, чоловіки будуть триматися. Жінки більше говорять, але менше роблять. Чоловіки більше роблять, менше говорять. Жінки більше кажуть, що мені зраджують, або я тебе зараз зраджу, самі ніколи це не зроблять. А чоловіки навпаки, вони говорять, я тебе не зраджую, а самі ще і як. В такому разі треба відповідати взаємністю, ніколи цьому не зізнаватися. Ну і мені так, що чоловіки тепер стоять якісь красивіші за жінок. Тепер пішла красивіші. Якась пішла епоха доглянутих чоловіків. Метросексуалів? Ну якщо подивитися в загальному, от жінки, які стали, ми дуже всі в наших клопах, так, вони стежимо вже за виразом обличчя. Це ж не тільки краса, там гарно одягнувся. А як несеш спину, яка в тебе, який в тебе вираз обличчя, що в тебе в очах. У чоловіків вони стали Щось пішло на краще. Не всі. Ну, мені кажется, що в принципі мужчина ну, должен за собою следити. Ну, це моє таке мнение, у мене так завжди було. Поэтому я завжди обращаю внимание, там, ну, і, как женщина выглядит. Но для мене такой маленький секрет, наверное, что касается мужчин, допустим, как я смотрю, да, у меня есть такой пунктик, я терпеть не могу, когда не выбрита шея. Вот вообще, вот для меня это просто бесит. Если у мужчины, типа, вот здесь на шее, типа, ну, не выбрито, да, то есть волосы, для меня это просто, я... Как ты бесит на лице? А? Ну, для меня, я не понимаю, почему. То есть его просто хочется взять лезвие и просто их побрить, понимаешь? Ну, как? Ну, это же, ну... Бачите, ты же все робишь. Я же сказала. Может быть, у меня это пошло, потому что меня с разных точек снимают, как бы, да, и я разворачиваюсь в разные стороны. Не знаю, но для меня это пункт. Для меня. Я приезжаю в парикмахерскую всегда, в этот, барбершоп, назовем его так. И мне говорят, как постричь? Я говорю, значит, первое и самое главное, начинаем с шеи. А дальше как посмотрим. Как пойдет? Моя бабушка говорила, все творчие люди трошечки чокнутые. У меня столько еще моментиков. Ну, так. В следующий раз послушаем. Так, у нас уже час, на жаль, вичерпався. Ваше завершення слово до наших читачів, ваших слухачів, глядачів, для всіх, хто нас дивився і хто буде дивитися потім. Побажання. Зрителі Романа з Ольгою? Или вообще? Взагалі, я думаю, все ваши фанаты вас на один проект. Ну, что я бы хотел сказать. Самое главное, знайте, что мы неравнодушны к тому, что мы делаем. Вот все, что вы видите в проекте «Роман с Ольгой», это по-настоящему, это от чистого сердца. И я очень надеюсь, что вам
это придется по душе, что вы будете со вторника по пятницу знать, что в 16:00 вы посмотрите яркий, классный контент. Я переживаю за цей час, 16:00. Це знову доведеться робити революцію в телевізорі. Ну що зробимо? А я хочу сказати, що кому я не подобаюсь, от ви, будь ласка, просто не дивіться мене, не заходьте на мої соціальні мережі, не принижте моїх дітей, мою сім'ю. Не треба породжувати агресію, а в агресії так дуже багато. А ті, хто любить і ті, хто радий моїм досягненням, то я вам теж відповідаю взаємністю. Я дякую за цю невимовну підтримку, яка завжди відчувається від вас. Ті теплі слова своїх однодумців. Ви не уявляєте, наскільки вони безконечно потрібні і мені, і моїй сім'ї. Цей проект він дійсно зроблений з любов'ю. І після багатьох провалів я сподіваюся, що це стане таким злетом і ви не розчаруєтеся. Я дуже хочу сподіватися, що саме так станеться. І не ходіть по інших каналах, будьте там, де я. І гумор. На Інтері. На Інтері.